Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 лютого. Сьогодні у випуску. Мітинг у Сумах. Військові пенсіонери вимагають справедливості і перерахунку виплат. У Сумах сталася пожежа в 10-поверхівці. В квартирі знаходилося двоє дітей. Поліція у школі. Ознайомити дітей з роботою правоохоронців вирішили у Сумському районі. Вони віддано служили державі, а тепер борються за гідну пенсію. У Сумах вже вдруге з початку року збирається чисельний мітинг військових пенсіонерів. Люди кажуть, Кабмін обіцяв підвищити пенсію із січня 2018-го. Тож треба дотримуватись слова. У Сумах вже вдруге на площу Незалежності виходять військові пенсіонери. Зараз такі акції відбуваються по всій Україні. Вимога єдина – підвищити пенсію. Із собою пенсіонери, які багато років служили у Збройних силах, СБУ, міліції, МНС, принесли красномовні плакати. Кажуть, востаннє їм підвищували пенсії 7 років тому. А служила 30 років, а пенсія 1400. Як можна жити? Мені 64 роки. Работать ніхто не бере в такому возрасті. От і прийшла сюди. Якщо я такий засвіт за обленерго, плачу 400 гривень. І не говорять вже за газ. Як прожити? На 1400. 30 років. 99-та десантна бригада. Прыжки. Все. Уряд обіцяв здійснити перерахунок пенсій з 1 січня 2018 року. Законопроект направляли на розгляд РНБО, а сьогодні має відбутися засідання парламентського комітету нацбезпеки за участі міністра оборони Степана Полторака та міністра соціальної політики Андрія Реви. Саме це і змусило військових пенсіонерів по всій Україні вийти на вулиці. Тому що нищенська пенсія. Я інвалід війни, я отримую 3 тисячі. Що це таке? Інвалід війни першої групи, інтернаціоналіст. Гройсману, Реве, цим нашим піскунам, брехунам, сволочі ви. Так вам передаю від всіх офіцерів запасу. Серед активістів – полковник Павло Євгенович, який був першим заступником начальника Сумського інституту артилерії. На власну пенсію у 5 тисяч гривень чоловік не скаржиться. Говорить, прийшов підтримати інших. Я знаю, що військовослужбовці, які прослужили 30 і більше років, будучи на посадах командира батареї, командира дивізіону, мають пенсію 2-2,5 тисячі. Я прийшов підтримати їх. Вірите в обіцянки про те, що зроблять перерахунки і все-таки збільшать пенсію? Ну, безумовно, що я не вірю. Якщо вони не виконують, владу треба міняти. До мітингувальників виходить сумський міський голова. Каже, сам військовий, як і його батько, тож добре розуміє проблему. Але на місцевому рівні нічого вдіяти не може. Міська влада може тільки звернення зробити, підтримати пенсіонерів, і ми обов'язково це зробимо. Але допоможе це чи ні? Скажіть тільки чесно, прямо. Тому що я щойно отримав інформацію, що міському бюджету не додають сьогодні десь біля 40 мільйонів, які потрібні на зарплати освітянам. Це з державного бюджету повинні кошти ці надходити, але вони не надійдуть, і нам треба шукати в місцеві бюджети. А це за рахунок і доріг, і ремонту, і будинків, і все інше. Тобто ми в таких умовах, вибачте, і ми мовчати не будемо. Мовчати не збираються і військові пенсіонери. Кажуть, якщо звернення не допоможуть, поїдуть в столицю. Їхню думку поділяють і обласні депутати. Їхати потрібно в Київ, перед Кабінетом міністрів Верховної Ради і висказувати свою позицію, так як сьогодні влада не слухає нас. І тому, знаєте, як цинічно виглядить, коли повищають розходи на содержання адміністрації президента, кабінетів міністрів. Ми бачимо, які зарплати отримують топ-чиновників за 200-300 тисяч, при цьому своїх людей бросають за черту бідності. Ми вважаємо це несправедливо, і ми будемо підтримувати воєнних пенсіонерів, залишати їх інтереси і будемо добиватися пересчету пенсії. Нагадаємо, перший цьогорічний мітинг військових пенсіонерів відбувся 17 січня. Тоді на площу Незалежності вийшло з півтисячі людей. Сьогодні кількість мітингувальників зросла. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Координаційна рада учасників бойових дій при міському голові обговорила питання пільг на харчування дітей, чиї батьки брали участь в АТО, і погодила присвоєння назв двом новим вулицям міста.
На початку засідання члени координаційної ради розглядають питання п'яти добровольців. Їм пропонується надати одноразову грошову допомогу у розмірі 8 тисяч гривень, щомісячну компенсацію проїзду в громадському транспорті та право користуватися пільгами на житлово-комунальні послуги на рівні інших учасників бойових дій. Звернулося 5 учасників АТО, які є добровольцями. Перевірено, що даним особам не встановлено статуса ані учасника бойових дій, ані інваліда війни. 5 осіб є Цивотенко Юрій Володимирович, Кукса Олександр Володимирович, Мочалов Данило Віталійович, Скляр Володимир Миколайович та Канівець Роман Олександрович. Регулярно їздять, воюють хлопці, так що я підтверджую те, що вони дійсно були там і дійсно воювали. Далі до пільг на харчування дітей. Бійці пропонують не виокремлювати їхніх дітей в окрему категорію, а надавати харчування на загальних пільгових умовах. Також розглядають питання про присвоєння назв двом вулицям в районі проспекту Козацького. Саме тут отримують ділянки під індивідуальне житлове будівництво учасники АТО. Якщо ми їдемо по вулиці Кирова і поворачуємо направо на проспект Козацький, то зліва буде одна вулиця і далі втора вулиця. Ці вулиці без імен. Я пропоную, якщо ви мене підтримуєте, перша вулиця – будуть йти переможці, друга вулиця – Героїв України. Є друге предложення? Хто за дане предложення, прошу голосувати. Спасибо, прошу опустити. Рішення приймають одноголосно, а питання діяльності загонів територіальної самооборони обговорюють за зачиненими дверима. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Скасувати підвищені тарифи на проїзд у маршрутках готуються у Сумах. Позов вже подано до окружного адмінсуду. В ньому йдеться не лише про необґрунтованість 5 гривень, але й про порушення законного права пенсіонерів на безкоштовний проїзд. У Сумському окружному адмінсуді правозахисник Олександр Соколов подає позов щодо необґрунтованих тарифів на проїзд в маршрутках, які міський виконком встановив 29 січня. Поруч з ним другий позивач – пенсіонер Валерій Веселов. На исполкоме не прозвучало ни одного, прозвучала ихняя методика, и дальше все это завалили, и наш продажный исполком опять, говорится, греет руку на всех граждан города Сум. То есть это явный грабеж граждан. Участь другого позивача не випадкова, адже мета позову не лише захист сумчан, для яких встановлена вартість 5 гривень, а й пенсіонерів, які згідно постанови Кабміну про безплатний проїзд пенсіонерів на транспорті загального користування, мають законне право їздити безкоштовно, а не за пільговою ціною 3 гривні. Перевозчики разом з владою прикидаються благодетелями такими, проявляють якоби заботу о пенсіонерах, а тим самим забирають у них встановлену льготу. Вот поэтому мы будем требовать правосудия и будем доказывать, что действия власти являются незаконными, и будем заставлять ее прописать в решении, что для пенсионеров проезд бесплатный. Позивачі переконані, міська влада вкотре знехтувала інтересами громади, підтримавши необґрунтовані розрахунки приватних перевізників. І за це має відповісти перед законом. Дмитро Сіманенко, Сергій Матенко, АТВ. Зелене світло ініціативам молоді Сумщини. Цього року в обласному бюджеті є 3 мільйони гривень на підтримку молодіжної політики і проєктів, що подають громадські організації. Інтелектуальний потенціал молодого покоління і можливості його реалізації на Сумщині розглядають як показник успішного державотворення. Саме тому фінансове забезпечення молодіжних програм по районах і містах є лідерським прикладом для всієї України. За рівнем фінансового забезпечення організаційного кількості заходів і кількості молоді, залученої до участі у молодіжних заходів, Сумщина на сьогодні посідає друге місце в Україні. У 2017 році з обласного бюджету було виділено 2 мільйони 673 тисячі гривень. Це на 7% більше, ніж плановий показник, і майже на 12% більше показника попереднього року. У поточному році програма «Молодь», обласна програма «Молодь Сумщини» має фінансовий показник 3 мільйони, що також є одним із найбільших в Україні і першим в Україні показником у розрізі на одну молоду людину. Де саме з'явилась цікава ідея у місті чи у віддаленому селі, абсолютно неважливо. Фінанси для молоді розподілятимуть паритетно, говорять посадовці.
У 2016 році було за рахунок обласних коштів підтримано 8 заходів з міст районів, то вже в 2017 це було 20 ініціатив. А у поточному році ми запровадили такий механізм, скажімо так, підтримки і формування календарного плану, як подання заявок шляхом заповнення онлайн-анкети. На сьогодні вже понад 80 заявок і 80 заходів з міст районів та об'єднаних територіальних громад буде підтримано за рахунок коштів обласного бюджету. Не така активна динаміка у глибинці, де молодіжні ініціативи і потреби фінансують за старим залишковим підходом. Низьким рівнем фінансування галузі молодіжної політики залишається в Липоводолинському районі. В Шосткінському районі цей показник становить лише 5 тисяч гривень. В Конотопському районі на поточний рік 7,9 тисяч гривень. В Серединобудському районі 7,5 тисяч гривень. В Тростянецькому районі взагалі фінансування відсутнє. Лише в 9 райдержадміністраціях створені і працюють окремі структурні підрозділи з питань молоді і спорту. В створених об'єднаних територіальних громадах це питання взагалі не вирішується. Тому в управлінні пішли іншим шляхом. Нами на сьогодні активно впроваджується, розповсюджується державна програма, яка називається «Молодіжний працівник», яка дозволяє фахово підготувати працівників по роботі з молоддю, надати їм сертифікат, надаючи перевагу об'єднаним територіальним громадам. Увага до вирішення проблем молоді і надійне фінансове плече, говорять в управлінні, це головні стимули для появи нових цікавих молодіжних ініціатив. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. На балконі 10-поверхівки по вулиці Героїв Крут загорілися речі. Пожежа сталася у квартирі, де без нагляду дорослих залишилися двоє дітей. Загоряння сталося близько 7-ї вечора на 4-му поверсі. Сусіди зверху помітили дим. Почувствовали запах гарі. Пішла на кухню, испугавшись, проверила, нічого. Відкрила на кухні форточку, услышала запах з вулиці. З балкона виглянув, увидела дим на етажу ниже з балкона. Він не застеклений, і, в принципі, там багато хлама завжди було. Жінка викликала рятувальників та побігла до сусідів. У квартирі було двоє дітей 2006 і 2008 року народження. Вони також відчули запах диму і намагалися подолати пожежу самотужки. Я одразу не зрозуміла, де димило, було дуже багато диму, я не заметила. Потім я заметила, що з ящика того димилось. І я почав тушити. Пожежники прибули на місце вже за 10 хвилин. Із вогнем боролися 9 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Під час проведення розвідки у квартирі були виявлені двоє дітей – хлопчик та дівчинка, яких ми вивели з небезпечної зони на свіже повітря у під'їзд, після чого загорання на балконі було повністю ліквідовано. Причину загоряння встановлюють – діти не постраждали. За матеріалами обласного управління ДСНС – АТВ. Гості у погонах. Влада Сумського району спільно з райвідділом поліції започаткували акцію. Її мета – знайомство з роботою правоохоронців та патріотичне виховання школярів. Представники поліції планують відвідати всі навчальні заклади району. Цього разу спілкувалися з учнями Хотінської школи. В спортивній залі Хотінської школи гамірно. Учні середніх класів очікувані незвичних гостей. Сьогодні представники райвідділу Нацполіції знайомлять їх зі своєю роботою. На столах практично всі засоби захисту, які використовують поліцейські. Діти у захваті. Нам дуже сподобалося, як розповідали різні історії, як нам розповідали про різні приладдя. Нам дуже... Так. Діти більше почувають, бачать, коли вони все ми розказуємо, вони чупають це своїми руками, одягають на себе, ви бачите, їм дуже до вподоби. Це один із таких заходів, який більше всваюється в дитини. Щит, шоломи, бронежилети та поліцейська зброя. Потримати їх в руках та приміряти можуть усі охочі. Як? Нормально, класно. Я себе відчуваю справжнім чоловіком. Я мрію працювати в міліції. Перш за все, патріотичне виховання нашої молоді, потім розуміння у молоді, та і не тільки у молоді, а у всіх свідомих громадян, що поліція на даний час є не карательним органом, а орган, який допомагає і готовий у будь-який час, у будь-яку скрутну
трудну минуту прийти на допомогу усім громадян без виключення. Найбільше ж вражень від знайомства з поліцейським авто. У скількох режимах працює сирена, як зупинити правопорушника, тепер знає кожен учень школи. Учням Хотінської школи нагадали про їх права і обов'язки, вік з якого починається відповідальність. Полісмени і представники влади говорять, головна мета акції – навчально-виховна робота та підняття патріотичного духу молоді. З початку року ми спільно з головою райдержадміністрації та начальником поліції спланували провести такі заходи. Ці заходи вони ніде ще не проводились. В нашому районі ми спланували ознайомити дітей з роботою національної поліції. Такі зустрічі учасники акції планують провести у всіх школах Сумського району. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.